Це притулок для тварин в Знам'янці. Створила його 2 роки тому Богдана Стоян. Нині тут 23 котів. Щомісяць на їх утримання та лікування витрачає 27 тисяч гривень. Це, каже, її власні гроші та благодійників. Наш міні-притулок, він є частним, я його створила десь 2 роки тому. Спочатку я займалася волонтерською діяльністю, тобто підібрала, віддала, зробила там пост у Фейсбуці, якось трималися. Потім вдома накопичувалися, знаєте, такі котики, там інваліди, собачки, тому виникла потреба ось зробити такий міні-притулок. Це ніяк не фінансується, я фінансую це особисто. Також нам допомагають небайдужі. Підібраним на вулиці тваринам жінка шукає господарів. Каже, здебільшого беруть тварин місцеві жителі. За кордон з притулку поїхала одна. Ось ця кішка Віскі. Тепер вона живе в Парижі. Це її господарі. Я задала питання, може ли вона мені показати кошечку, яку не беруть або не обращають увагу. І вона мені показала Віскі, яка сиділа в углу, вдалі від інших животних. Тому я сказала, мені без різниці, яке взяти животне, головне подарити любові ласку до животного. До поїздки Віскі в Париж готували 5 місяців. Прежде всего, нужно было сделать прививки и самый, скажем так, основной анализ, который требует Франция и все страны Евросоюза, это анализ на вирус, на антитела против вируса бешенства. Поэтому он занимает очень много времени. Это анализ, который самый затратный. В среднем, если посчитать по курсу евро-гривня, нужно примерно 15 тысяч гривен. В этой стоимости это мы не считаем билет на перевозку. Квиток на літак для кішки коштував 1500 гривень. Тиждень наша кішка Шанель, яка живе в нас не перший рік, звикала до своєї нової подруги. Але зараз вони потоваришували, спілкуються, граються. І коли 3 такі здорові кішки бігають по будинку і граються, це дуже кумедно. Коли в нас з'явились 3 кішки, я купив таке велике котяче дерево, яке ви бачите позаду мене. Я хотів, щоб у кожної з них було своє місце, де вони почували б себе комфортно. І попри те, що Віскі така спокійна, це дерево їй дуже сподобалося. Власниця притулку каже, з новими господарями Віскі спілкуються. Вони надсилають їй відео, розповідають, як кішка росте. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.